Всю цю зброю, її елементи та уламки, засоби захисту від куль та плетені сітки для маскування представники військових патріотичних організацій Тернопільщини привезли з передової зі сходу України. Туди вони возили допомогу бійцям, а ті на знак подяки щоразу дарували трофеї, зброю або ж її частини, які вже використали. І давали нам там тубуси від гранатометів, гільзи, отаке от. І тоді виникла така ідея зробити такий пересувний музей військових ящиків, що ми були мобільні, загружаємо ці ящики і виїжджаємо. Займаємося військово-патріотичним вихованням, працюємо зі школами, ПТУ, технікумами, з вищими навчальними закладами. Ну і коли нас запрошують, вивозимо цей музей там, на свято міста, на свято села, для того, щоб люди бачили, з чим до нас прийшов наш бувший старший брат. Музей із такою кількістю зброї існує законно, усе узгоджено з поліцією та СБУ. Кожен охочий може потримати експонати в руках, самостійно оглянути їх, спробувати одіти на себе найважчий бронежилет та заховатися під маскувальними сітками, так званими кікіморами. Також військові надають детальну інформацію про всі види зброї з цієї колекції. В самому музеї показано такі основні види зброї, які використовуються зараз на сході на передніх позиціях. То ви бачите перед собою гранатомети, протитанкові гранатомети, ПТУРи. Бачите перед собою міни 120-го, 80-го калібру, які зараз використовуються при цих подіях, які зараз відбуваються на сході. Тому люди підходять, цікавляться, бачать ці осколки, бачать цей момент, цей страшний момент, який є зараз на даний час в Україні. І як треба гуртуватися, як берегти себе, берегти людей, вчитися берегти себе і розуміти, наскільки воно страшно і наскільки треба бути сильнішими і твердішими в своєму розумінні і все-таки вчитися і вчитися. Саме серйозне тут, що у нас є, це от тубус від порохового заряду, самохідно-артилерійської установки «Піон» 203 мм калібру, яка б'є на дальність до 100 км. Ну це тубус, це нічого тут бойового немає, це все використане. Особливою такою гордістю з моєї сторони хочу вам сказати, що от коробка від ЗУ-23-2, зенітна установка 23-мм, от ця коробка привезена з Пісок, з бойових позицій, де стоїть 80-та високомобільна десантна бригада. От, і вони нам її подарували, вона пробита кулею, тобто це не просто коробочка, а вона пробита кулею, вона була на передових позиціях. От, і оці от гільзи, які до неї, бачите, та лента стоїть, оце от, це дійсно такий експонат бойовий, що в буквальному смислі скільки, ну, місяця півтора назад ми її тільки привезли. Військові зауважують, що музеєм цікавляться люди різних поколінь і наголошують, що й надалі демонструватимуть його у містах та селах Тернопільщини –